фамілія, через Ніна Григорівна. Це кабінет сімейного лікаря амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 3, що в мікрорайоні Гречани. Ніна Черес каже, на прийом прийшла через погане самопочуття. Я хочу взяти направлення на ПВР-тест, чи зі мною все в порядку. Слабкість є, температури немає. 5 пунктів забору біоматеріалу для ПЛР-тестування облаштовані в амбулаторіях загальної практики сімейної медицини номер 2, розповідає директорка Людмила Головко. У нас є зручне місце забору, це на території першої поліклініки, де є зараз тимчасово 3 амбулаторії розташованих, є на території другої поліклініки, де 2 амбулаторії, плюс ще додатково амбулаторії є в 3 місцях. Пацієнти з якоюсь підозрою ще на коронавірус, ще на респіраторне захворювання, ми можемо його зараз вже з кабінету прийому лікаря скерувати на пункт забору і, відповідно, вже не підставляємо загрозі цього пацієнта контактувати із оточуючими, із громадськими місцями. Для пацієнта це абсолютно безкоштовно. У ПМСД номер 1 налічується 8 пунктів забору ПЛР-тестів, говорить його директорка Валентина Гесаль. Намагаємося дотримуватися розподілу пацієнтів. Як ви бачите, в нас один вхід і другий вхід. Розмежовуємо їх і в часі, і в просторі. Збираємо заявки. Пацієнти очікують на вулиці. В принципі, за годину справляються з відбором аналізів. На даний час ми це почали робити з 5 січня, 352 забора нашими медичними сестричками здійснено. Таке ПЛР-тестування безкоштовне, каже начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Додає, з нового року на дому забір біоматеріалу роблять лише 3 категоріям пацієнтів. Це хворі з ознаками гострої респіраторної вірусної інфекції і контактні хворі по коронавірусу. З одної сторони, збільшується спектр, збільшується нібито як можливості тестування. З іншої сторони, зменшується оце от самоізоляція пацієнтів. Вони все одно мають підійти в пункт забору і здати тестування на ПВР. Виїзд до пацієнтів додому будуть тільки до певних категорій пацієнтів. Це інваліди першої групи, люди похилого віку і діти до 10 років. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.